В Донецькій області знайшли згорілі танки російської армії. Ці світлини зробили журналісти Reuters в 40 кілометрах від Донецька, поруч із селом Горбатенко. На них Т-72Б – це російська модифікація знаменитого радянського танка. Модель знаходиться на озброєнні російської армії. Ідентифікував бойову машину експерт Міжнародного інституту стратегічних досліджень Джозеф Джемпсі. Він вважає, це підтверджує, що саме Росія постачає озброєння бойовикам на сході України.